Листи і малюнки, які рятують солдатів. Сьогодні учні 2-го Г-класу Луцького НВК номер 9 писали листи для наших захисників. Як зазначили організатори, така увага малечі має додати нашим героям сили для перемоги. Як усе відбувалося у сюжеті Надії Панасюк? Доброго дня, герою! Пише до тебе Кіндер Денис. Вітаю тебе з Новим роком! Ось це рядки з листа другокласника Дениса. Хлопчик каже, пише вже не вперше. Розповідає, що кожен повинен допомагати, чим може. І саме з таких людей потрібно брати приклад. Я сьогодні писав лист для воїнів АТО. Ми ще робили ялинки, янголів та листи вкладали туди обереги, шоколадки та цукерки. Нам потрібно підтримати воїнів АТО, щоб вони повірили на Новий рік в дива. На цих аркушах думки, побажання і мрії. Недитяча мудрість, нерівні рядки і навіть кумедні помилки, які зворушують до сліз. У своїх листах дітлахи дякують захисникам за їхню мужність. Просять повернутися живими та здоровими. Я щойно написала воїнам листа. Я його щойно заклеїла, тому що я і мої рідні розуміють, що там йде війна, і ми їх не можемо залишити без подарунків або без нашої підтримки. Їх підтримуємо, щоб вони не забували, що їх чекає їхня рідня, і вони повернулися живими, здоровими додому. Я знаю, що це АТО, бо мій тато і мама були в АТО. Я написав листа для воїна, щоб вони повернулись незашкодженими і здорові. Класний керівник 2-го Г-класу Жанна Козлова каже, що перечитувала листи учнів і дивується на те, як по-дорослому діти дивляться, що відбувається у країні. Другий рік поспіль беремо участь у акції «Милосердя» по допомозі нашим воїнам на передову. Ми хочемо їх підтримати морально, додати їм наснаги. Через те дітки пишуть гарні листи з привітаннями, виготовляють гарні новорічні подарунки. Як звати? Дарина. Дарина? Це ти в АТО зробила? Ми зробили в АТО з мамою, є така іграшка, угу. І дуже великий лист. А там що? Лист? Лист написали, щоб привітали з Новим роком і щоб вони вернулися на живими. Хтось з солдатів, я не знаю хто, але хтось відкриє цей конверт, прочитає, я тобі гарантую, що він розплачеться від щастя. Бо це дуже багато що значить для них. Правда. Я передам, воно десь через тиждень, на Новий рік точно буде. З перших днів ще під Слов'янськом почали з'являтися дитячі малюнки, якими тоді відразу і зараз обвішані, обліплені бліндажі, техніка, БТРи, танки зсередини. Тобто ти залазиш в бойову машину, яка смердить гаррю, порохом, грязна, але всередині обов'язково дитячі малюнки є. Дитячі листи цими днями вирушать у дорогу на схід. Зі слів учасника АТО Павла Скшетузького, на їх із нетерпінням чекають українські солдати на передовій, а особливо у лікарняних палатах.